Повістки через додаток «Дія» розсилатися не будуть. Так у Мінцифри прокоментували заяву військового комісара Харківського ТЦК Володимира Арапа, який на брифінгу сказав, що в майбутньому люди зможуть отримувати повістки через «Дію». І виклики у ТЦК будуть здійснюватися вже в електронному вигляді, повідомляє видання НВ. Щодо військового обліку, дані про військовозобов'язаних знаходяться в реєстрі «Оберіг», який належить Міноборони. До «Дії» цей реєстр не має жодного відношення, тому що «Дія» – це не реєстр, наголосив керівник із розвитку електронних послуг Мінцифри Мстислав Банік.